Ми живемо в Україні. Будь-який, хто зараз сидить, він або корінний мусульман, або той, хто приїхав сюди. Немає іншого. Взагалі, можна ли нам тут перебувати? Мусульмани. Якщо ви не корінний мусульманин, якщо ви не з цих земель, з точки зору шаріату, можна. Але на це повинні бути певні причини. Певна причина може бути отримання знання, важливого знання, яке ви не можете отримати в мусульманській країні. Ви приїхали сюди лікуватися, якщо ви не можете там лікуватися. І інша причина – дава. Якщо ви приїхали сюди до заклику. От певні 3 причини, по яким ви може бути тут. Яке прагнення може бути у нас? Тільки одне. Розвивати іслам. Будувати мечеті. Закликати до ісламу. Особливо, коли така можливість є. Вона є. І такої можливості навіть, я так скажу, ніде більш немає. Такої, як тут вона є. Особливо перед звільненням Криму.